Місто корабелів чекало на майстрів акапели. Я тут, щоб донести до тебе, хто їде на південний берег. Готуй бабки, але воно того варте. І перегубить по тих туса, як гільотина у партері. Кресли маршрут на карті, правильно розстав мітки. Приходь, тут буде жарко, таке буває рідко в нас. До Миколаєва приїжджає кривбасом. Весь всі тіп, зустрічай, настав час. Початок дійства десь годину 19. Уході вдома сидіти, неначе собака на цепу. Як це круто, потім розкажеш своїм друзям. А поки сповісти їхай, цей концерт не пропустять. Запам'ятовуй дату і отримай координати. 14 грудня, клуб Дель Мар, Миколаїв. Перший концерт гостей родом з Кривого Рогу. Тяни ногу та гляди, не забудь дорогу тут. До Миколаєва приїжджає кривбасом. Весь всі тіп, зустрічай, настав час. До Миколаєва приїжджає кривбасом. Весь всі тіп, зустрічай, настав час.